Прикордонник Павло Піковець з початку повномасштабного вторгнення боронив із побратимами Маріуполь. 15 квітня під час відступу на Азовсталь був поранений. Було ясно, як днем, тому що все зривалося. Все зривалося, летілося, іскрилося і все інше. Тому я просто почув, що прилетіло мені в сідниці. Я почував біль, а потім після них я почував біль у руці. Побратими допомогли Павлу дійти до Азовсталі. Там, у підземному шпиталі, йому надали медичну допомогу. У бункері поранений прикордонник залишався до 16 травня. Тоді воїни були змушені вийти з Азовсталі і здатися в полон. Я грав морський бой. Рано чи пізно всі кораблі будуть потоплені. Ми розуміли, що рано чи пізно вся Азовсталь рухне. Тому що ті бомби, які туди скидувались, вони не залишили нічого живого. А коли ми виходили, куди ми виходили, ми не знали. Що нас чекає, ми теж не знали. Відразу після виходу, пригадує Павло, пережив короткі миті щастя. Радість того, що я бачив сонце. Ви розумієте, що я його не бачив до цього дуже довго. І коли я побачив сонце, коли я побачив траву зелену, коли я побачив квіти, що квітнуть, і все, це був шок. Та попереду були випробування, воїни потрапили у полон. Дружина Павла Інна, теж прикордонниця, служила тоді в іншій області. Пригадую, як сподівалася, що скоро побачить чоловіка. Ми собі малювали картинку, що вони будуть, є якісь домовленості, що вони будуть виходити в бік України, в бік підконтрольної території, десь в бік Бердянська, Запоріжжя. Але вже саме в перший день, коли їх почали евакуювати, ми зрозуміли, що вони кудись евакуюються не в ту сторону. Павла з побратимами відвезли в Оленівку. Там у бараку, розрахованому на сотню, перебувало понад 350 бранців. Ми спали на бетоні, тобто у нас були каремати, у кого вони були, каремати, у кого був бушлат, їх стілили та на них спали. Дня через 3-4 нам привезли матраси, спали разом, тобто на одному матрасі два чоловіка. Умови були жахливі. Харчування на глядачі організували так, що воно перетворилося на знущання. Могли і в 2 години ночі або в 3 години ночі нас повезти у столовую, щоб погодувати. Могли один раз нагодувати, могли 2 рази на день годувати. Тобто не було там сніданка, обіду та вечері, такого не було. Це похльобка, вони це називали щі, це кисла капуста та вода, така чуть трохи картошки і каша з добавленням риби. Однак навіть цю баланду полоненим не давали з'їсти. Ті тільки зайшов в цю їдальню, тільки взяв цю бадю, щоб поїсти, і вже об'являли, щоб закінчили прийом їжі. Рахуємося, їдемо опять в казарму, а ти не встигав її їсти. Потім ти береш і поки відносиш прибори, ти її прям засипаєш в себе, глотаєш, а хліб кладеш у карман, щоб потім його з'їсти. У день на одного давали 0,5 літра води. Туалетами для більш як 300 бранців слугували кілька ямок у землі на вулиці. Приблизно за тиждень Павла та інших поранених з Оленівки перевезли до лікарні у Донецьку. Вони нам обробляли рани бетадіном і робили перев'язки. Це єдина медична допомога, яку вони могли нам робити. У лікарні полоненим казали, що України вже немає. Усі області захоплені, а захід країни вже у Польщі. А ще вигадали особливі моральні тортури. Нас вивозили, грузили в автобуси, говорили, що буде обмін. Нас вивозили, а потім повертали ці автобуси, ми йшли і нас завозили обратно. І нам говорили, що Україна від нас відмовилася. Поки Павло намагався вижити у пеклі, Інна чекала і вірила. Постійно перебування на службі, ти зайнятий, ти працюєш. Віра, молитва перед службою, після служби. Коли можеш десь відволіктись, пошепки про себе. Друзі, які були поряд в той момент. Побратими, колеги. 29 червня Інна у телеграм-каналах прочитала, що відбувся обмін полоненими, і відчула, що її Павло серед врятованих.
той момент, коли я намагалась комусь зателефонувати, в мене на телефоні пролунав дзвінок з невідомого номера. Ну, вже я бачу, я... Ні, це він. Підіймаю трубку, дійсно. Каже, я обміняний. Я вже вдома. Я на рідній землі. Дихання сперло, я не знала, що в нього питати. І так я зателефонувала дружині і сказав, що я вдома. Я вдома, я в Україні. Да. Ну, емоції переповняли, там, знаєте, довго не мог сказати ні слова, ні підібрати, ні сказати. Якось воно застряглося так у горлі, але воно зрозуміло. На цьому липневому відео перша зустріч Інни та Павла після полону у київському шпиталі через кілька днів після звільнення. Я взяла відпустку і помчала до нього. Мені сказали, в якому він відділенні, в якій палаті. Я бігла, уявляла собі, як я зайду зараз в палату, його побачу, як я його обійму. А я заходжу на поверх, а він стоїть біля палати. От, ну і все, що там я собі уявляла, всі емоції захлинули, сльози радості, вдячність цьому Всесвіту, всім причетним за те, що я маю змогу його обійняти, що він живий. А це перші слова Інни після зустрічі з чоловіком. Сльози підкатуються. Я дуже чекала, я вірила. Я, напевно, в своєму житті стільки ніколи не молилася. Зараз подружжя служить у Львові. Їхній будинок в Маріуполі зруйнований рашистами. Тож Павлу та Інні дали службову квартиру, у яку вони невдовзі привезуть з-за кордону свою 12-річну доньку Тальяну. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».